Чимова сума коштів виділена на освіту в частині підготовки навчальних закладів до навчального року, до 1 вересня, придбання кухонного обладнання, придбання парт, меблів, стільців, подальша заміна вікон і так далі. Виділені кошти так само і на охорону здоров'я, так само це ремонти тих відділень, які ми почали ремонтувати, це закупівля медичного обладнання, це продовження ремонту амбулаторії сімейної медицини по Зарічанській, по Кам'янецькій, фактично в усіх мікрорайонах. Передбачені кошти, звичайно ж, і на розвиток спорту, це підтримка усіх наших професійних команд.